Покровськ, що нині перебуває під значною загрозою через просування росіян, продовжує потерпати від обстрілів. Ситуацію у місті та загалом у громаді назвати сталою чи стабільною не можна. Вже кожного дня і в піввідрони майже по всьому місту і долітають, і нищать цивільні автомобілі, цивільне населення. Не так давно, позавчора, в нас їхала сім'я родина на автомобілі, влучив дрон російський. Тобто це вже йде полювання на людей, на цивільних. Вбило сина, поранила маму, відірвала руку, вибачте. За словами Сергія Добряка, нині у Покровську все ще залишається 11,5 тисяч людей, з них півсотні – це діти. Значна частина серед тих, хто все ще не покинув домівку – працівники критичної інфраструктури. І шахтарі, і залізничники, і енергетики, і служба надзвичайних ситуацій, і сам Нацпол в посиленому режимі в нашому місті. Тому все рівно залишається ще дуже багато цивільного населення. Та в основному це люди похилого віку, які вмовляємо, але поки що невдало, скажімо так. Виїжджає десь там 6-7 до 10 людей на добу. Начальник Покровської МВА каже, зима у Покровській громаді легкою точно не буде. Цьогоріч централізоване опалення не запустили. І відсутність тепла у домівках – не єдина проблема, із якою вже зараз віч-навіч стикаються мешканці. Базилерка знаходиться на сьогодні 4 населених пункти села в громаді і місто Родинське повністю і на 40% місто Покровське. І це не має можливості відновити. Також з газопостачанням не всі абоненти підключені до газопостачання, бо є певні технічні проблеми, є проблеми з обслуговуванням мереж. Тобто люди також і фахівці виїжджають, і наші комунальники вже не в повному режимі, але все ж таки ще дбають про місто. Трохи пізніше, коли температура сягатиме вже нижче 0 градусів, планують відкрити у Покровську і декілька пунктів обігріву.